Страшна трагедія трапилася в альпійському курортному місті Кіцбюелі в Австрії. 25-річний чоловік убив 5 людей. Свою 19-річну колишню дівчину та її батьків, брата і нового хлопця. Убивця сам здався поліції, нині він перебуває під вартою, його допитують. Чоловік розповів, у неділю на світанку прийшов до будинку дівчини, відчинив батько. Підозрюваний пішов геть, взяв у себе вдома пістолет брата, повернувся та влаштував кровопролиття.